Доброго ранку, шановні українці! Зараз 10 година ранку, 26 березня 2022 року. Плани роботи гуманітарних коридорів. На сьогодні погоджено 10 гуманітарних коридорів. Донецька область. З міста Маріуполь до міста Запоріжжя на власному автотранспорті. Безоплатно дозаправити автівки маріупольці зможуть у Бердянську за адресою. Вулиця Мелітопольське шосе, 87Б. Через блокування автобусів на блокпостах окупантами централізованої евакуації маріупольців сьогодні, на жаль, не буде. Для отримання необхідної допомоги та прихистку у місті Бердянськ просимо маріупольців звертатись до гуманітарних штабів. Контакти гуманітарних штабів 362-76, 352-52 і мобільні номери 097-551-59-17, 050-439-75-29. Також для отримання необхідної допомоги маріупольці можуть звертатись за телефонами кол-центру у місті Запоріжжя 095-220-41-11, 067-220-41-12 і 0800-503-508. Київська область. З села Плесецьке до міста Фастів. Місце зборів. Будинок сільради на вулиці Центральна, 57. Автобуси для евакуації будуть відправлені з Фастова. З села Северинівка до Білогородки. Місце зборів. Вулиця Івана Мазепи, 20. Автобуси для евакуації будуть відправлені з Білогородки. З міста Бородянка до міста Біла Церква. Місце зборів. Вулиця Центральна, 331. Автобуси для евакуації будуть відправлені з міста Біла Церква. Сіл Червона Слобода, Рожев та Синятки до міста Біла Церква. Місце зборів. Торгівельний центр на вулиці Лесі Українки, 46. Село Червона Слобода. Автобуси для евакуації будуть відправлені з міста Біла Церква. Славутич, Димир, Іванків, ми чуємо вас, ми знаємо, що ви потребуєте маршрутів, ми над цим працюємо. Луганська область, з міста Рубіжне, місце зборів, вулиця Чехова, 11. Селище Нижнє, місце зборів, вулиця Паркова, 13. Місто Лисичанськ, місце зборів, 40 років перемоги, вулиця Сосюри, 324, РТІ. З міста Попасна, місце зборів, вулиця Первомайська, 42. Місто Северодонецьк, місце зборів, проспект Хіміків, 28. Місто Гірське, місце зборів, вулиця Гагаріна, 13. Автобуси для евакуації та гуманітарна допомога будуть відправлені з міста Бахмут. За наявною у нас інформацією, окупанти запланували сьогодні показову акцію. Збираються примусово депортувати з міста Херсон в тимчасово окупований український Крим етнічних вірмен, азербайджанців та турків-месхетинців. Херсонці активно і масово виходять на акції проти окупації. Херсон – це Україна. Херсонці – ви герої. Росіяни розуміють, що втрачають контроль, і тому вдаються до пропаганди. Вивозять людей до підконтрольного їм поки що Криму. Проте ці кроки нікчемні і злочинні. Херсон і херсонці, ще раз, ви наші герої. Все буде Україна. Працюємо на перемогу. До вечора.